Вітаю! Ви на каналі «Історія України устами дитини» і ми разом з вами вивчаємо історію України. Отже, тема нашого сьогоднішнього відео – Іван Виговський. Іван Виговський народився чи то на початку 1600-х, чи то в 1610-х роках на Київщині. Походив із старовинного українського православного шляхетського роду Виговських. Вчився у Києво-Могилянському колегіумі. На жаль, в битві під Жовтими Водами в 1648 році потрапив у полон до кримських татар. Тричі тікав, тричі його ловили. Та, напевно, б і стратили, якби не гетьман Богдан Хмельницький, який викупив Виговського з неволі. Згодом Виговський легко увірвався в довіру Хмельницького, стає найближчим його сподвижником та генеральним військовим писарем війська Запорізького. А згодом, в 1657 році, після смерті Богдана Хмельницького, і гетьманом України. Новообраний гетьман Іван Виговський розірвав союзний договір із Москвою і уклав союз із Швецією та Кримом. В 1658 році незадоволені союзом гетьмана Виговського з кримчаками проти гетьмана повстають кошовий отаман війська Запорізького Яків Барабаш та полтавський полковник Мартин Пушкар зі своїм полтавським полком. Виговський покликав на поміч кримських татар, з якими він розгромив повстанців. Самих очільників повстання згодом було страчено. Перетовбивча війна коштувала для українців 50 тисячами життів. Розібравшись із опором всередині, Виговський перейшов до зовнішньополітичної ідеї. Восени 1658 року Виговський уклав з поляками Хатицький трактат, за яким Україна під назвою Велике князівство Руське входила до третього складу Речі Посполитої. Однак цю угоду не підтримали ні козацька старшина, ні Сейм. Але більше не підтримала цю угоду Москва. Занепокоєна гадяцькою угодою Москва в 1659 році розпочала війну Україні. В Україну відправляється більш як 100-тисячне московське військо. На своєму шляху до Конотопа московським військам вдалося загарбати кілька українських міст. Але дійшовши до Конотопа, їх чекав відчайдушний опір. 4,5 тисячі козаків під проводом полковника Григорія Голяницького відчайдушно обороняли Конотоп впродовж 2,5 місяців. За цей час гетьман Виговський зібрав велике військо, покликав на допомогу кримських татар, з якими він вирушив під Конотоп, там не й розгромив московські війська. На полі бою загинуло до 30 тисяч московитів, включаючи весь цвіт царської кінноти. В Москві спричинилася паніка. Сам государ збирався з родиною втікати за Волгу. Але скористатися цією славною перемогою гетьман Виговський не зміг, бо спалахнуло ще одне козацьке повстання під проводом Івана Богуна та Івана Сірка. Підтримані Москвою, повстанці завдають поразку гетьману Виговському, той зрікається гетьманства і втікає до Польщі. На його місце було обрано гетьманом сина Богдана Хмельницького Юрія. Іван Виговський стає київським воєводою і бере участь у битві під Чутновим в 1660 році. Був запідозрений в антипольському повстанні і страчений козаками Тетері в 1663 році. Ну що ж, друзі, який висновок можна зробити з цього відео? Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я кидаю під цим відео посилання на мої інші канали. Всім до зустрічі!